Доброго дня, мої українські друзі. Я вітаю вас із тим, що ви берете участь у Монте-Карло Класік, що ви нарешті зможете представити Україну в Монте-Карло. Так привітав запорізький екіпаж української команди фінський гонщик та їх наставник Арі Ватанен. Отримати ліцензію для участі в ралі українські спортсмени намагались впродовж 5 років. Весь цей час листувались із організаторами. Шаг за шагом ми почали більше узнавати. Крок за кроком ми почали краще пізнавати один одного. І тоді нам порадили пошукати в історії України щось цікаве, що могло б їх зацікавити. Тоді ми подумали, чому б не запропонувати шалену ідею і не взяти участь у ралі на запорожцях. Це Роман, пілот запорізького екіпажу. Він братиме участь в ралі Монте-Карло на запорожці 966-ї моделі. Чоловік каже, шукав саме таку автівку, бо вона нагадує про дитинство. Може, сім років було, вісім мені. На такому ж запорожці ми разом із батьками їздили на море. І я чітко пам'ятаю себе маленького на задньому сидінні такої ж автівки. Головною метою організаторів була оригінальна комплектація автівки. Але невеликі зміни все ж дозволили. Якісь інші матеріали примінити, там, в проводах. Якимись іншими матеріалами скористатись в дротах чи перемикачах. Головне, щоб конструкція та силова установка не відрізнялись від оригіналу. Також нам дозволили посилити фари та поставити додатковий генератор. Адже більшість змагань відбуватимуться вночі. Та додати ремені безпеки на деякі автівки. Бо до моделі ЗАЗ-968 в запорожцях їх не було взагалі. Роман Щіпков розповів, ралі Монте-Карло Класік – це престижне європейське ралі, що організовується автоклубом «Монако». В змаганнях беруть участь виключно автомобілі, що почали випускати у 1911-му по 60-ті роки минулого століття. Але для вітчизняних запорожців зробили виключення на честь 60-річного ювілею, що відбувся торік. Стартують ралі у французькому місті Валанс 31 січня, а фінішують у Монако 2 лютого. Карина Галунова, Максим Савчук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.